Ой, счастливчики, наслаждайтесь. Уже все-таки конец сентября, а тут такое. Конкурс в купальниках. Напевно, кожен чоловік в залі зараз мріє знаходитись в цей момент на сцені. Ось сомненно, тут. Но повезло находиться рядом с участницами прежде всего. Виталию Козловскому. А ты пойдешь со мной. Thank you.
являєшся мені у сні в житті, ти мною згордувала. Моє ти серце надірвала і знову визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Ну і зараз настав час дізнатись результати дефіле у купальниках від наших суддів. І для цього ми зараз попросимо, щоб нам із першого ряду передали конверт. Зараз ми повинні зрозуміти, хто ж половина, навіть більше, ніж половина, 13 учасниць покинуть цю сцену. Так, отже, результати. Учасниця під номером 3. Попова Марія, місто Донецьк. Номер 4. Ібрагімова Феріде, Житомир. Учасниця під номером 5. Оксана Черепаха, місто Ужгород. Учасниця під номером 7. Ліана Ткаченка, Київ. Номер 9. Головач Антоніна, місто Київ. Учасниця під номером 10. Ульяницька Аліна, Київ. Так, багато представниць Києва потрапляють до півфіналу. Учасниця під номером 11. Столока Крістіна, місто Київ. Номер 13. Завжди щасливий. Яна Валуська, город Луганськ. 15-й номер. Танчук Сніжана, місто Львів. Номер 19. Руденко Еліна, город Тернополь.
20-й номер Івана Бокша, місто Херсон. Номер 21 Паша Маргарита, город Харьков. Ваши аплодисменты. Проходьте за лаштунки.